Христе, світло істини, що освітлюєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ. Нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми побачили світло неприступне. Справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Євангелія Марка, 2 глава, з 1 по 12 вірш. Коли ж по кількох днях Ісус повернувся до Капернауму, чутка пішла, що він у домі, і там зібралося стільки народу, що не було більше місця, навіть перед дверима. А він промовляв до них словом. І от прийшли до нього, несучи розслабленого, і несли його четверо. А що через народ не могли донести до нього, розкрили стелю над містом, де він був, і отвором спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. І він, побачивши їхню вірю, до розслабленого каже: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». А були деякі книжники, що сиділи там і міркували собі. Як може цей так говорити? Він богохульствує. Хто може прощати гріхи, крім одного лише Бога? Ісус же вмить, збагнувши духом, що вони таке собі думають до них, і каже: «Чого таке ось намислюєте у ваших серцях? Що легше сказати розслабленому: відпускаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми твоє ліжко і ходи? Та щоб ви знали, що син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати». Мовить до розслабленого: «Кажу тобі, встань, візьми твоє ложе і йди до свого дому». Устав той і зараз же, взявши ліжко, вийшов на очах у всіх. Тож чудувалися всі, хвалили Бога і мовили: «Ніколи ми такого не бачили». Сьогоднішній євангельський уривок, він дуже добре вплітається в період, літургійний період, який ми проживаємо, а саме в період Великого посту. І ця друга неділя, вона дає нам до роздумів оцей такий, здавалося б, дуже простий текст євангелиста Марка, в якому сховано дуже багато сенсів. Найперше, ми бачимо знову Христа в Капернаумі. Згідно Марка, це, так би мовити, центральна база Христа, звідки він виходить на проповідь і потім повертається. Він перебуває в домі, можливо, в тому, де він жив, де він перебував, і він проповідує. І Марко наголошує, що було стільки людей, що навіть біля дверей не було місця, щоб почути. Тобто всі намагалися чути цього проповідника. І що важливо, є люди, які товпляться, зібрані біля Христа, стоять, так би мовити, але є частина тих, хто сидить, про них буде згадано пізніше. І, власне, коли Христос, власне, говорить і підкреслює євангеліст словом, ось наголошуючи на тому, що Христос, Син Божий, Слово Боже, передає своє слово людям, приходить інша група людей. Інша група людей, мета яких не слухати, мета яких донести людську слабість, людське горе до Христа. Але вони це не можуть зробити, бо Христос є оточений настільки щільно, що ніхто не може пробитися. І вони йдуть на дуже такий, я би сказав, радикальний крок. Вони вилазять наверх на будинок, будівлі, скажімо, їхня конструкція в Ізраїлі в ті часи дозволяла це зробити, вони були плоскі, рівні, вони розбирають цю стелю, і просто перед очі Христа, який стоїть, який говорить, вони опускають цього, скажімо, недужого. І що дуже цікаво, що Христос, коли бачить їхню віру, дуже цікаво, що Марко наголошує, що він не просто розуміє, а він бачить цю віру. Тобто їхня віра є, можна сказати, фізично виражена. Вона виражена тим, що вони справді переконані, що вони не просто показують Христу людину, яка страждає. Таких було дуже багато в Ізраїлі, але вони знають, що цей проповідник може щось допомогти їхньому товаришу. І тоді, що цікаво, Христос говорить те, що ніхто не очікував. Тобто те, що ми чуємо в кінці Євангелія, коли він каже йому: «Встань, візьми своє ложе, іди», Христос мав би говорити зараз. Але він, немов би, спеціально переставляє місцями оці ці діалоги. Тобто він починає говорити до людини, яка розслаблена, тобто вона є паралізована, вона страждає. І, напевно, йому було достатньо страшно, бо його опускали зі стелі, невідомо, як він міг випасти чи щось трапитись. І Христос починає йому говорити про прощення гріхів. Ось, і одразу є реакція, власне, цих книжників, які, власне, сидять. Те, про що говорилося, тобто є частина людей, які не можуть навіть почути Христа, бо стоять дуже тісно, а є частина, яка сидить, і вони не мов би бачать Христа, як на екзамені, умовно кажучи. Тобто вони намагаються провірити його відповіді і знаходять помилку, що він каже, що він відпускає гріхи. Весь Старий Завіт бачить, що відпускати гріхи може тільки Бог. І тому вони Христу одразу закидають богохульство.
те, за що його буде суджено, власне, під час страстей. І вони це думають в своїх серцях, і Христос, знову ж таки, каже до них, відразу відчитавши, що ви таке намислюєте у ваших серцях. І тоді дає їм, немовби, вибір між двома речами, які він би міг або мав сказати. Що буде простіше сказати людині, тобі відпускаються гріхи, чи стань і ходи. Для людського рівня і ця фраза, вони складними, бо людина, яка не має цієї влади, тобто вона не може відпускати гріхи. І людина, яка не має сили Божої, вона не може іншого підняти, заставити ходити. Тобто ці фрази для Христа, вони однозначно є такими, які він може сказати. Але починає він зі зцілення, власне, людського серця, людської душі і того, що справді цю людину, можливо, найбільше розбивало чи паралізовувало. І тоді, коли він не отримує відповіді, бо поставивши це запитання риторичне, ми бачимо, що немає відповіді, всі мовчають, тому що ніхто не хоче брати на себе, скажімо, сміливість і говорити, що ну і це є неможливо для людини. Це Бог піднімає, Бог відпускає гріхи. А після цього він додає, що син чоловічий прийшов, щоб і тому, що він має цю владу. Він має, власне, цю владу і відпускати гріхи, і зробити людину такою, яка може ходити, яка може рухатися. І тому він каже: встань, візьми своє ложе, іди до свого дому. Що дуже цікаво, що тема дому для Марка є дуже важлива, тому що цього чоловіка, можливо, проти його волі, можливо, згідно його волі, приносять до чужого дому, до дому Ісуса. Натомість вже звідси він виходить своїми ногами і повертається до власного дому. Тобто він отримує дім, будучи, можна сказати, людиною без дому. Але тепер в його дім є і там, де Христос, тому що він отримав прощення гріхів, і разом з тим він повертається в свій рідний дім вже повноцінним господарем, тим, хто має владу над цим домом. Тобто Христос повертає, немовби, всі рівні гідності, які були важливі для цієї людини. Він відпускає гріхи, він зцілює фізичну дух і більше того дає їй гідність, що вона справді є дитина Божа, котра має пристанову, що вона не є блукальцем чи скитальцем. І таким чином підсумком цього уривку є те, що всі довкола дивуються, прославляють Бога, що важливо, і кажуть, що ніколи ми такого не бачимо. Тобто це бачення Христом цієї віри, цих чоловіків, цих друзів, воно допомогло іншим побачити силу Божу. І таким чином сьогоднішній уривок, він немовби запрошує нас, щоб ми прийшли самі до того Христа, який є Слово, щоб ми принесли тих, хто цього потребує, і щоб ми навчились бачити це Слово і бачити віру інших. І, можливо, підтримати тоді, коли вона потребує підтримки, і, можливо, дати наснаги тим, хто зараз є паралізований. Паралізований страхом, зневірою, можливо, якимись іншими своїми страхами і фобіями, але допомогти, тому що Христос є справжній лікар, який дає зцілення, і справжній вчитель, який вміє побачити в людині зерно того найціннішого, що навіть вона і не здогадується, що є у неї сьогодні. Прийми, Господи, в цю хвилину і наші молитви, і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей, душі наші освяти, тіла очисти, думки наші направ, розум очисти, протверези, визволь нас до всякої скорботи, лиха і слабування, захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми їх охороною, збережені, наповнені, осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави, бути благословений на віки віків. Амінь.